Я – молодший лейтенант Лисенко Дмитро Валерійович. Людмила Павличенко народилася у Білій Церкві. Закінчила Київський університет. Захистила дисертацію про Богдана Хмельницького. Війна застала її в Одесі на дипломній практиці. Одразу вирішила йти на фронт добровольцем. Як снайпер Людмила воювала у Молдові. Брала участь в обороні Одеси та Севастополя. До поранення у червні 42-го року на її рахунку було 309 вбитих ворогів, з них 36 снайперів. Найуспішнішу в історії жінку снайпера з пошаною приймав президент США Франклін Рузвельт. Українка – найуспішніша у світі жінка-снайпер часів Другої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо!